доходишь до такого красивого водопада, получается, из Бичева там от горы, спускаешься туда уже вниз. Пришли до такого водопада, мы, получается, уже спускаемся вниз. Уже с самой горы уже спускаемся. Получается, мы пришли и обратно спускаемся. Мы на самую велику гору в цей раз не лізли. Ну просто, я скажу, времени нема, ми дуже пізно приїхали. Пока покушали, пока ще погуляли, пока порозговаривали з другом. В общем-то, да. Так що да, ну на такому прекрасному місці ми знаходимося. Ось бачите, путешествуємо по Ірландії. Очень красиво здесь. Так що да. Так що зараз давайте спускатимемося і. Кажут, что здесь мы еще на красивое место пойдем. Я даже не знаю, возможно, мы даже на две части будем все делать. Вообще-то не знаю. В общем-то, сейчас будем спускаться и там уже будем снимать что-то. Погнали. Такое вот красивое место. Просто пушка. Решу вам показать еще вот такую красоту здесь. Водопадик вот там. Камушки все так, пейзаж такий. И по камушках водичка так стекает. И туда дальше бежит. Там он брат стоит, он что-то дивится. Вот такая вот красота. А там уже основной водопад. Его, правда, не видно. Так что да, в Ирландии такая красота, что вообще... Пейзажи такие. Прям просто красота неимоверна. Такая вот красота. Так что горы вот такие, дивіться, які. Горы большие, капец. Ну, мы уже спустились на низ, мы сейчас еще десь підемо, уже просто и время достаточно таке большое. Так что да, если что еще красиво будет, обязательно включусь и покажу. Погнали! Ось дивіться, присів на такий ось камушок тут підо мною, під низом, трошки вирішив віддихнути, ми вже спустились на самий низ ось. Поляна така, гори. І дивлюся в бінокль, ось бачите, отакий ось бінокль. І достатньо так все видно. Ну, правда, вже сонечко заходить, трошки вже, як це сказати, воно не так, звісно, видно, але все одно дуже прикольно все так порозсматривати, як там на горі. Ось давайте зараз камеру переверну, покажу. Ось дивіться, ось така ось поляна. І така ось гора, подивіться. Там озеро таке, вуточки плавають. Ось же там взагалі красота така. І, кстати, на тій горі теж люди лазили. Ну, ми туди, звісно, времени нам не хватило б туди залізти. І ось дивіться, через бінокль отак смотрю. Інтересно, вам нічого не видно буде? Ну, вам нічого не видно, бачите? Через бінокль не виходить нічого знімати. І отака, ось дивіться, деревина, така йолочка, єль. Там така, виходить, палища, виходить, деревина так виросла. Вона отак бугорком виросла. І ветка сама отак бугорком. І виходить, туди всі сідають, отак фоткаються. Ну, я сів на такому камушку і дивлюся природу цю всю. Такі ось красота. Через бінокль все отак смотрю. Ось, да, пейзажи хороші, даже можна подивитися і косуль, якщо повезе, то можна подивитися даже і побачити косуль. Ну, поки я дивлюся, нічого не видно, ні козочок горних, ні косуль, нічого поки не видно. Ну, какашок дуже багато, виходить, ми йшли і помета прям, може, через метр кожний. Ось, да, красота дуже красива, так що, да, таке ось красиве місце, ми приїхали. Я тебе не снимаю, мама мені Маша, а я на себе показую.
люди там ходять, людей дуже багато. І, виходить, за стоянку ми ще заплатили. Заплатили за стоянку, тому що машин тут дуже багато. Всі люди приїхали на машинах, і машин прям дуже багато. Виходить, в'їзд на машині стоїть 4 євро для однієї машини. Я бінокль держу, не можу показувати. Я привик з жестом, чи хотів рукою зараз показати, чи телескоп не впав. Так що да, а для мотоцикла, ми ж приїхали на мотоциклі і на машині, для мотоцикла 3 євро в'їзд сюди. Ну, красота взагалі, пейзажі такі, давайте камеру переверну, то що я на себе показую. От така ось гора, сонечка заходить. От там я зараз дивлюся, от там, де зараз показую вам, зараз не можу рукою показати, от там як будто щось лазить, я зараз дивлюся на нього, то що... Як будто щось лазить, зараз... Давайте ще раз посмотрю. В общем-то, от. В общем-то, там як будто щось живе лазить. І гуляє там. Ну, косулі, може. Да, така ось. Ну, ми лазили на цій горі. Та, навіть якщо і страшно на цю гору лізти, вона дуже висока. Ну, ми коли приїхали, там людей прям дуже багато було, і вони всі лазили там. Так що да, так що, якщо ще щось інтересне побачу, обов'язково включуся. Дітки отак тут граються, ось бачите, фоткаються. В общем-то, тут взагалі для діток просто супер місце. Дивіться, про цю я вам ёлочку розказував, коли сидів там ось. Дивіться, як веточка. Фотографії я пощелкав зараз. Давайте покажу вам сначала фотки. Ось ми побачили фотки, ну тепер давайте підійду і покажу вам уже її. Дивіться, яка красота. Ёлочка отак зроблена, веточка, виходить, зігнулася. І виходить, вона дуже скользка. Тільки що було смішно, як ми залазили. Жалко, не зняв. Дивіться, така ёлочка, дуже толста. Така ось веточка, бачите? Дуже красива така. І саме головне, вона достатньо скользка така. Короче, красота. Корні прям з землі так висунулись, бачите? Камера трясеться, бо я чуть не впав. Ой, дивіться, така красота. Ёлочка така. Ну, така ось веточка. Так що, да, ну, ми зараз будемо продовжувати туди далі йти. Вон, куди зараз туди йдемо. Не знаю, куди всі так пішли, і ми туди підемо. Ось що туди, отакий ще домик якийсь, камушками. Ось такий якийсь домик, ну це, мабуть, просто тут домик. Живуть ті, що організовуються все. Ось це заборчик такий маленький, з камушка. Так що, да, це така ось ёлочка, дивіться, здалека. Давайте зараз приближу. Ось, дивіться, ёлочка, зіняюсь, що камера потряслась. Бачите, така ёлочка здалек. Так що, да, така ось красота. Будемо йти далі, вже ножки прям болять в колінах, будемо спати, як убиті, мабуть. Ой, дуже класно тут. Дивіться, як все з камушка. Якось заборчик такий маленький з камушка. Так що, да, якщо щось ще інтересне буде, обов'язково включусь і покажу вам. Погнали!
вау, такая красота, дивися на заднем фоне, буду прощаться возле вот таких гор, начинаю возле вот там, возле моря, ну и прощаюсь возле, ну це не море, це озеро таке, в общем-то, и прощаюсь тоже на озере таком, такая полянка. Так что да, сегодня у нас 19 февраля, погодка просто бомба сегодня была, нагулялась, ножки болять капец, вам, конечно, не видно, це не передать. Нагулялася. Спасибо Томасу. Підписуйтесь на Томаса канал. Ссылочка буде в описі. Він теж ролик знімав сьогодні. І я там буду його ролики. Так що, да. Так що підписуйтесь на Томаса, підписуйтесь на мене, підтримуйте нас лайком, пишіть коментарі Томасу, що ви від мене. Ну і все, буду на такому моменті прощатися, на такій ось красоті. Сьогодні в мене така ось гора, дивіться, яка красива. Спасибо Томасу, що сюди мене привіз. Отак ми попуще шешували по Ірландії. Так що да, кому понравилось такий відеоролик, ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пока!